Сьогодні голова облдержадміністрації Юрій Одарченко зустрівся з уповноваженою Верховної Ради України з прав людини Валерією Лутковською в рамках її позапланової робочої поїздки до Херсонської області. Її цікавила ситуація в області, зокрема, організація роботи пунктів попереднього прийому та реєстрації громадян на випадок появи потоку біженців з Криму. Під час зустрічі Юрій Одарченко поінформував, що такі пункти створено у прикордонних населених пунктах. Зокрема, у Червоному Чабані, Чонгарі, Каланчаку та Новоолексіївці. Вони обладнані всім необхідним. У кожному передбачена присутність фахівця міграційної служби та представника відповідної райдержадміністрації. Юрій Одарченко звернувся до Валерії Лутковської з пропозицією призначити представника уповноваженого Верховної Ради з прав людини і в Херсонській області. За словами пані Лутковської, її майбутній представник буде працювати на громадських засадах та повинен розумітися на питаннях захисту прав людини.